Який шлях українці вважають вірним, свідчать дані соціологів. Вже визначились головні фаворити перегонів, вже зрозумілі аутсайдери, які не мають перспективи пройти до Верховної Ради. Про це у наступному матеріалі. П'ятірку партій, які впевнено проходять до зали парламенту, очолює «Слуга народу» з рейтингом 41,6%. Друге місце за рівнем довіри населення займає опозиційна платформа «За життя». Цій політсилі довіряють майже 14% виборців. Далі – «Європейська солідарність». Партія має довіру у 8,5%. «Батьківщина» – майже 8%, а замикає п'ятірку «Голос» із 7,5%. Тобто ці політсили борються за третє місце. За словами дослідників Центру «Соціальний моніторинг», свіжий рейтинг наглядно показав, що рівень довіри деяких політсил набирає обертів. Перш за все, це стосується партії «Опозиційна платформа за життя». Це кумулятивний показник за останні два тижні, кого ми опитували. Таким чином ми бачимо, що найвищий рівень зберігається за політичною силою «Слуга народу». Рівень підтримки сьогодні серед тих, хто визначився і говорить, що вони прийдуть голосувати на вибори, складає 41,6%. На другому місці «Опозиційна платформа за життя». Цей показник 13,7%. І хочу звернути увагу саме на динаміку по двох цих політичних силах. Ми бачимо зменшення рейтингової підтримки «Слуги народу» і зростання рейтингової підтримки «Опозиційна платформа за життя». Спеціалісти наголошують, така тенденція найімовірніше збережеться. І причин тому декілька. Якщо минулий результат тиждень тому ми презентували 11,7, за результатами ролінгу, то сьогодні це 13,7. Ми бачимо невеличке падіння Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І знов-таки ми бачимо падіння «Голос» Вакарчука. Ми знаємо, що всі ці політичні сили, «Європейська солідарність», «Батьківщина» і «Голос», вони знаходяться практично на одному територіальному електоральному полі. І це перетікання говорить про те, що виборці продовжують визначатись. Тож, згідно з цим опитуванням, якщо вибори відбулись би сьогодні, до Верховної Ради точно прийшла б саме ця п'ятірка політичних партій. Всі інші 5-відсотковий бар'єр не подолали б. В Центрі «Соціальний моніторинг» наголосили, це дослідження базується на 7-й хвилі опитування у цей передвиборчий період.